Добрий день, шановні костроківчани, мешканці міста і земляки всі. Зараз я зніму вам, покажу новий сюжет про те, як у черговий раз в Костополі розкрадаються кошти. Оце всі ці матеріали присилають мені костопільчани, які переживають за рідне місто, за те, як його розробляють, грамують. Це парк. Це парк, на який, по словах свідків, чи не свідків, а костопільчан, викладали 16, 118 мільйонів гривень на реконструкцію яку. От бачите, його реконструювали як. Ну, тут, бачите, закладую тут. Тут зробили місце для закладки цих яких, ну, наркозакладок. Ну, дивіться, забор є, поломаний, але є. До речі, ще цей парк не зробили, його мають завершити осінню цього року. Ще у них є час укласти там скількись мільйонів, не знаю, скільки тут вже вклали. Вклали, мабуть, вже мільйонів. 15, це 1 мільйон, може, залишилося. Ще машину щебня привезуть. Підемо подивимося. Я думав, що тут тільки цей забор, але тут ще зробили якусь арку. Ну, це вже, мабуть, будуть просити додаткових грошей. Хоч її не пофарбували, але зробили якусь арку. Привезли купу піска. Це вже я не знаю, на скільки мільйонів потягне. Боюся, що прийдеться автобуси продавати. Ще одна арка. Така сіра, немічна, ніяка арка. Якісь дроти туди запхнули, мабуть. Освітлення. Оце місце, бачите? Місце. Мусорник чи що, не знаю. Ну і пішов далі забор. Тобто із чотирьох сторін, із чотирьох, з одної сторони зробили рахітичний забор, паркан. Підемо далі, всередину подивимося, що там зробили. Все-таки 20 мільйонів, чи скільки там, 16. Ага, там ще одна. Ну, це я вже не знаю, що це таке. Тут ніби нічого не переробляли. Зараз подивимося. Очевидно, приготували під щось майданчик, бо бачу, викорчували декілька дерев. Ну, завезли стройматеріал. Бачите, точно такий, як на меморіал. Сміття привезли, будуть з нього щось ліпити. От, сміття, це бой, скажімо так. Але досі його купили і привезли. Купили чи вкрали, чи що вони там зробили, не знаю. Тут ніхто, звісно, нічого не робив. От я вам скажу, церква, дивіться, оця невелика церква має культури і, скажімо так, поняття, свідомості в тисячу раз більше, чим отой величезний, отам торчить ця мерія ОТГ. Дивіться, от. Ну, як-не-як, я не скажу, що тут геть прекрасно, але от чисто по-людськи я можу сказати, що ці люди мають совість і руки, і вони щось роблять. Хоча б я, може, зробив би щось по-іншому, але хай так, але вони зробили. А це от, дивіться, міськрада. Розвернуся і міськрада. Ще вон машину піска якусь привезли, кинули. А, во, ще, ох ти що, тут півмільярда. А думаю, оце от дивіться, скільки сюди мільйонів гепнули, я не знаю, ну це ясно, що сюди. Що з тих 19 чи 18 мільйонів, більша половина пішла сюди. Боже. Ви що, яку площадку? Вже її трохи поламали, побили, бачите? Але ще вона існує. Ну от. Оце 18, до речі,
Я думаю, за цих 18 мільйонів тих 4 автобуси, що купили, можна було купити. Не в лізінг, а взяти і купити. Але їх вклали от сюди. Бачите, тут вже повідривалося. Все кругом повідривано вже. Тому що зроблено це, я вам скажу, дешевим матеріалом і кривими руками. Бардак, свинюшник, бачите, виламано. Взагалі жах, жах, я вам скажу. І за цей жах, жах з вас, мешканці ОТГ, здерли там чи 15, чи скільки мільйонів. Ну, ще я вам скажу, що я так розумію, що ще реконструкція не кінчена. Ще щось тут залишилося. Не знаю, що, а щось залишилося. Ой-ой-ой. Отака, отакі злодюги сидять в Костополі. І особливо увагу мають привернути мешканці сіл. Я вам скажу так, панове, що якщо тут будуть так красти, то до вас навіть побита лампочка не дойде. Тут, якщо такими темпами, то розікрадуть все. Це той же парк. Навіть сміття не поприбирали. Навіть не поприбирали сміття, я вам скажу. Покидали, як попало. Покидали, як попало, бачите. Це парк після реконструкції. Тут пройти не можна. Це все таки питання. Скільки тут украли, пане Денисюк скаже. Бо одні говорять 16 мільйонів, другі 20, а треті говорять, що ще вкрадуть 40 мільйонів. Спишуть, тобто.